Понад 200 тисяч звернень щодо домашнього насильства, щодо дітей, осіб з інвалідністю, жінок та чоловіків зафіксували у 2020 році. Переважна більшість злочинів – насильство над жінками. В Інституті проблем сучасного мистецтва відкрилася міжнародна виставка «Мистецтво проти насильства». У ній беруть участь митці, які постраждали від жорстокості інших або мають поклик душі протистояти цьому. Більше у сюжеті Асі Хазової. Ольга Рондяк – українсько-американська мисткиня. Раніше була психотерапевтом і роками працювала з жінками та дітьми, які постраждали від насильства. Я вважаю, що це дуже важлива тема, що потрібно про це говорити, щоб більш людей знали про це. І спеціально ті жінки, що знаходять себе в такій ситуації, щоб вони знали, що все є надія, і щоб вони тримали свої думки, надії в своїй голові, і цю свобідність можна знайти і можна вийти з ситуації будь-які. Це дуже важне, щоб передати цю надію і це знання. На виставці «Мистецтво проти насильства» представили 5 витворів Ольги. Один із виробів – гамівний жакет, пов'язаний з історією її сім'ї та насильством, через яке її родина розділилася. Після Другої світової війни її дідові з мамою Оксаною, якій на той час було 11, довелося втікати спочатку до Європи, а згодом в Америку. Бабуся з хворою тіткою залишилися в Коломиї. Згодом тітка померла, а бабусю на 8 років відправили у Молдову у трудовий табір, де щовечора після важкої праці вона таємно вишивала ікони. Коли її випустили, вона сховала ці вишивки в одягу та привезла у Коломию. Там зустріла священника, який їхав до Америки. Через діаспору вдалося знайти родину Ольги Рондяк, тож ікони опинилися в адресатів. Була така одна вишивка, незакінчена ікона. І коли Революція Гідності почалася, я створила сучасну ікону в стилі колаж. Бо це для мене було як... символічно, що, можливо, моєї бабці ікона не була закінчена, бо Україна ще себе не зреалізовувала, і зараз Україна стала більш незалежною. І так, ось це є, якщо можна показати ікону на спині. Це натхнення від моєї бабці. Президент фонду FunSDG Маурицьо Ароніка каже, що йому дуже хотілося, аби серед відвідувачів виставки було більше чоловіків. Розповів, що проєкт «Мистецтво проти насильства» запущено кілька років тому. Проте COVID-19 призупиняв подорож виставки світом. Не існує ні релігія, ні культура, ні традиція. Немає такої релігії, традиції, такої умови, che possa giustificare, за якою можна було б виправдовувати насилля. Ma non posso vedere che si tocchi, che si faccia del male a un bambino. Я не можу бачити, якщо хтось чіпає дитину. Speriamo che si sensibilizzino le persone. Звичайно, ми ж сподіваємося на те, що люди стануть більш чутливими до цього. E che quindi le famiglie, nelle famiglie entri, diciamo, questa, come dire, культуру сімей увійшло, це як сказати. Entra questo nuovo modo di far crescere i bambini, educandoli, dicendo che non c'è differenza. Це виховання, засноване на тому, що немає різниці. Tra papà e mamma, між татом і мамою, що вони рівні в своїх правах. За словами заступниці міністра внутрішніх справ Катерини Павліченко, дуже важливими є інформаційні кампанії щодо теми насильства. Каже, що домашнє насильство не можна терпіти і виправдовувати. До Національної поліції України за 8 місяців цього року надійшло вже на 50% більше звернень про вчинення домашнього насильства, ніж аналогічного періоду минулого року. І це є, знову ж таки, свідчення і збільшення проінформованості наших громадян про те, що таке насильство. Люди починають розуміти це, вони починають це розпізнавати і вони починають звертатися. Заступниця міністра соціальної політики України з питань європейської інтеграції Ольга Ривук каже, що їй дуже сподобалася картина, де зображена жінка із зашитим ротом. Ольга зазначає, що коли жінка мовчить, суспільство не знає, відповідні органи не можуть надати допомоги, і людина потрапляє у замкнене коло. Крім того, діти, які живуть у такому середовищі, через 10-20 років будуть створювати власні родини. За статистикою, від 40 до 70% переймають модель поведінки або жертви, або кривдника.
Тому дуже варто говорити, є куди звернутися, є де отримати допомогу. Тому я закликаю не мовчати. І ми сьогодні також розпочинаємо флешмоб, яким закликаємо починати діяти, не мовчати, вчиняти будь-які дії, допомагати сусідам, допомагати знайомим і взагалі розповсюджувати і підвищувати свідомість наших з вами співгромадян. Щоб долучитися до флешмобу, можна зробити фото, де буде елемент оранжевого кольору, та викласти його у соціальних мережах з хештегами «Мінсоцполітики проти насильства», «1547», номер гарячої лінії, куди можна звертатися, якщо ви страждаєте від насильства, «Стоп насильство», «Не мовчи», «МПС культура», «Насильство не норма». Виставку можна відвідати в Інституті проблем сучасного мистецтва до 5 листопада. Ася Хазова, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».